Добрий день! З вами знову лікар Ілліщук, і ми продовжуємо тему допоможної терапії методикою суджок. В наш час досить високий процент молодих людей, яким ще далеко до пенсійного віку, мають таку проблему, як параодонтоз. Що це таке? Це коли оті ясна, що навколо десна, ясна, що навколо нас зубів, вони починають зменшуватися в об'ємі. Вони робляться не червоними, гарними, а такими в'ялими. Появляються такі кишеньки, і там починаються запальні процеси. Такі зубки можуть хитатися, неприємні відчуття, запах з роту йде, бо там постійно є якийсь такий розпад, як ми кажемо. Це пов'язано з тим, що люди їдять дуже багато смачно приготованої їжі, смажена, копчена, консервована, маса всякої випічки. Тобто до того всього ми вносимо негативну інформацію. Кожна їжа, крім того, що вона має білки, жири, вуглеводи, мікроелементи, вона несе ще чисто інформаційний потік. І від того, яку ми їжу їмо, ми маємо певний вплив на наші органи і системи. Ота вся випічка, що продається в магазинах, яку ми неконтрольовано їмо, вона теж має негативний вплив на наші проблеми в ротовій порожнині та й шлунку. Ще хочу наголосити, що цей парадонтоз – це не є чисто проблема стоматологічна, ясна. Як правило, сюди втягується ще система травлення. Шлунок, тонкий кишечник, підшлункова залоза, печінка. Але розберемо більш детально цей парадонтоз. Починає чистити зуби, кровить трошки. Маса неприємних відчуттів. Звичайно, ви повинні звернутися до стоматолога, він вам назначить адекватне лікування. Крім того, якщо ви ще додатково вплинете іншим методом, я думаю, що ефект буде кращий. Я мав такі випадки, коли пацієнти мали ці парадонтози, і був непоганий результат. Правда, я впливав не таким методом, зовсім простим, трошки складнішим, вже управляв інформаційними потоками, але все одно. Значить, знову ж дивимося на нашу шпаргалку. Ніс, очка і ротова порожнина. Тут нижче нижня щелепа, чуть-чуть вище верхня щелепа. Може бути парадонтоз тотальний, може бути якогось з боку більше, з якогось менше, але все одно це єдина система. Ви знову ж берете щуп чи сірничок і знаходите болючі місця і масажуєте їх. Не дуже приємно, бо ця зона чутлива. От в мене нижня щелепа більш-менш, а на верхній щелепі тут трошки в мене є проблемки, і в мене вже так поколювання йде. З руками всіми щось заробляю. Мене спасає те, що я їв багато яблук, і в мене парадонтоз дуже помірний. Ми коли гриземо яблука, моркву, ми масажуємо. Раз, масаж мусить бути. Крім того, якісь частиночки тих мікроелементів слизові вже всмоктуються. Я без практики такої, якщо є парадонтоз, бажано, щоб кріпець, петрушка виходили, жували, як жувальну гумку. З одної сторони це масажується, з другої сторони там ефірні масла, які мають помірну дезінфікуючу дію, і живлять ту слизову. Вертаємося до суджок впливу. От ви масажуєте. Це бажано робити 2-3 хвилини, 5, і бажано 2 рази на день. Робити проміжок, 12 годин приблизно. Плюс-мінус це не принципово. І отакий йде масаж. Так? І знову ж масажуєте і слухайте ваші відчуття в ротовій порожнині. Бо вона може бути тотально одинакова, а може бути в якійсь половині більше відчуття, в якійсь менше, верхня, нижня щелепа, права, ліва половина. І ви будете тоді знати, на яку зону більш детально вплинути. Я собі намацав, тут є невеличка проблемка, я знаю, мене тут вже поколює. Відчуття поколююче. Йду на передні зуби, так, але терпимо, нема колючого болю. Таким чином ви впливаєте. Раз.
Оскільки пародонтоз – це порушення мікроциркуляції крові, значить нам треба заставити, щоб там кровушка ліпше циркулювала. Що ви можете зробити? Оті місця, які ви добре нащупали, що вони у вас болючі, ви можете їх прогріти. Є така травка, полин називається. Він буває різний. Буває любчик гарно пахучий, буває полин чорнобилка. Любий полин назбирати. Ну, приблизно, щоб воно вже, може не зовсім тонші були такі. Ну, приблизно як сірничок, щоб була ця паличка суха. Що ви робите? Ви ту паличку, відмітили, ви запам'ятали, де у нас поболі. Можете намалювати на ці плямочки трошки червоним кольором, щоб ви знали, де воно у вас болить. І таким чином ви визначите, яка зона найбільш зацікавлена. Берете цей полин, підпалюєте, щоб він не горів, а жеврів. І потихенечку, прошу, мені асистент поміг, оце полин, стебельце полин. Бачите? Тут, якщо чим менша точка, тим берете, такий кусочок відламали, вам цілком вистачить. Отут запалюєте, щоб він горить, загасити, щоб жевріло. І, пару міліметрів, не торкаючись, щоб не спекти, ви прогріваєте цю зону. Загасло, знов запалили і знову. Буває, що добре горить, буває, що гірше. Бажано брати, якщо полин в чорнобилку, то називається полин трьохрічний, він цвіте. Оце має досить інтенсивний вплив. Вибачаюсь. Таким чином ви прогріваєте. Грієте і знов слухайте реакцію тої зони, яка у вас в роті зацікавлена. Може тут появитися явне відчуття тепла на руці. Це добре. Це вже пішла добра енергія. Але буває, що ми знайшли зону, яка болить грієм, а вона не гріється, значить там процес вимагає довгого втручання. До тих пір, поки ви не відчуєте в цій зоні тепла. Значить, як кажуть, достатньо, наїлася ця зона вже і вже починає посилати імпульси в ту зону в нас в ротовій порожнині. І таким чином, ви прогріваючи і масажуючи, ви впливаєте на процеси пародонтозу в ротовій порожнині. Далі, як я говорив перед тим, все одно це пов'язано з системою травлення. В нашій терапевтичній практиці ми кажемо, язик і ротова порожнина – це дзеркало, в якій відбувається система травлення. Значить, там є певний зв'язок. Ви правильно вже харчуєтесь, вже вам сказав дієтолог, як харчуватися, плюс впливаєте знову ж на систему травлення. Знову ж, взяли щуп, акуратненько находили, по кругу так ідете. Якщо знайшли болючі місця, добре. Якщо сумніваєтесь, то звані базисні точечки. Одна буде приблизно тут, друга на сантиметр-півтора нижче. Як правило, вони чутливі. Помасажували їх і знову ж берете полин, знову його трошки підпалюєте, пару міліметрів вище, щоб ви не впекли. І прогріваєте. Таким чином ви впливаєте не тільки на ротову порожнину, ви впливаєте і на систему травлення. Тобто йде інформаційний потік, циркулює по кругу і дає позитивний результат. Тому що погані зуби, кажуть, погана система травлення. І навпаки, якщо ми погано нагрузили шлунок, в ротовій порожнині будуть проблеми. Ще такий один нюанс. Зуби в нас напряму пов'язані з інформаційними потоками в нас в організмі. От передні зуби, два зверху, два знизу, бокові. Тобто вони пов'язані, то як я говорив в попередній темі, що в нас є різні види циркулюють інформації, вітер, тепло, жар, волога, сухість, холод. Так само на наші зуби інформаційно відбиваються наші проблеми в нашому організмі. Якщо в пацієнта відносно молодого, зуби вже всі зрілі, 15-16 років, немотивовано починають псуватися кутні зуби, шестірка, сімерка, треба задуматись, він може мати проблему з опорно-руховим апаратом. Тобто це вже генетична слабкість.
Такому пацієнту треба інтенсивно зайнятися своїми зубами, полікувати їх добре, не так, щоб не боліло, а щоб вони були поліковані. Раз. По-друге, зрозуміти, що опорно-руховий апарат весь буде слабший. Це значить нормальні нагрузки на хребет. Нормальні, повторюю. Тобто ходити, рухатись, гімнастичні вправи. Нормальні нагрузки на кульшові, на всі суглоби, що є. Щоб вони не промерзли, щоб не було травм механічних. Якщо ви дуже любите футбол, мабуть, треба буде менше його любити, бо там б'ють по ногах. Якщо ви займаєтеся якимись видами боротьби, тими східними, теж не травмувати пальці. Я мав спостереження, прийшов пацієнт, з нього проблеми з всім опорно-руховим апаратом, а почалось з того, що він ходив і набивав костяшки. Така була мода в юності, щоб тут тверде було, тут, щоб наносити удари. Була пошкоджена ця тканина. Організм її стає сприймати як чужу, і тоді всі хрящики, де в інших місцях, починають страждати. Йде війна на свої хрящі. Розумієте? Через то просьба, якщо у вас кутні зуби починають псуватися, ви полікували, будь ласка, віднесіться до свого опорно-рухового апарату з повагою. Гарно сухо-тепло вдягатися, загартовування може бути. Гарна тепла погода, ви обливаєтесь холодною водою, все це може бути. Але травми механічні, термічні, особливо холод, перемерзати, показувати, що я герой, ходжу без шарфика і без рукавиць, потім воно вас буде діставати. Це одне. Інший варіант. От в нас тут, я не буду показувати тотові порожнині, це не культурно, є так звані ікла, з боків вони, собаки вони гарно видні, в нас менше. Ми ними теж інтенсивно гриземо все, що попадає в рот. Передніми зубами тут перемилюємо, іде далі. Якщо ці ікла також починають вдруг псуватися, вроді би не дуже мотивовано, ви нічого не їли, не їсте кілограми шоколадних цукерок, все іншого, але вони починають псуватися. Вам все одно треба буде звернути увагу на свою дієту. Це говорить про те, на ікла проєктується енергія вітру. Так говорять китайці і корейці. До енергії вітру належить печінка і жовчний міхур. Що може у вас бути на майбутньому? У вас можуть з'явитися камінчики в жовчному міхурі. Можуть з'явитися камінчики в жовчних протоках печінки. Це пігментні камінці. Це говорить про те, що у вас обмін речовин в цьому плані страждає. Крім того, що ви полікували ці ікла, вас запломбували гарно, ви, будь ласка, зверніться до доктора-дієтолога чи ендокринолога, щоб вам назначили правильне харчування. Щоб ви не перегружували печінку, щоб вона працювала якісно і не утворились ці камінчики. Знову ж, йдемо далі, по зубах ближче до кутніх. Якщо ми вже говорили про опорно-руховий апарат, також ці зуби, ті, що ближче до кутніх, якщо вони псуються, це може говорити про те, що у вас, крім проблем з опорно-руховим апаратом, появляться проблеми з нирками в якому плані. Там зможе утворюватися у великій кількості пісочок і камінчики. Пісочок у нас завжди утворюється. Що таке пісочок? Це просто сеча концентрована, кристалики випадають, погано виводяться і осідають у нас всередині в нирці. Якщо ми правильно вживаємо рідину, правильно харчуємося, вони розчиняються і виводяться. Часом і кристалики вибігають, пацієнт лякається, ріже, пече його внизу живота. Так от, якщо ви уважно подивилися свої зуби, і стоматолог вам сказав, які зуби починають у вас псуватися, будь ласка, як я вже наголосив, печінка і нирки страждають синхронно, але реагують на них оті зуби. Це інформаційні потоки. В майбутньому, якщо в нас назбирається трошки більше зацікавлених людей, особливо медичних працівників, я зможу видати інформацію на більш високому рівні з використання і інструментів, і інших впливів. Я мушу мати інформацію. Все, до побачення, дякую, до зустрічі.